12:00 в Україні. Про головні події на цю мить далі у викладі новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Вже третю добу не працює Донецький аеропорт імені Сергія Прокоф'єва. Державна авіаційна служба України продовжила обмеження на польоти до 20:00 28 травня. Тож наразі повітряні ворота міста не обслуговують рейси. Нагадаю, Донецький аеропорт призупинив роботу із 7 ранку 26 травня, коли на його територію увірвалися проросійські бойовики. Нині литовище перебуває під контролем сил антитерористичної операції. Чи тривають бойові дії в самому Донецьку, знає Катя Полякова. Катерино, вітаю. Яка ситуація в місті на тепер? Привіт, Аліно. Ніч в Донецьку прийшла відносно спокійно. Станом на ранок лишається перекритим рух транспорту по Київському проспекту до перетину із проспектом Партизанським. Вже три доби не можна ні до Донецька, ні з Донецька дістатися літаком. На території аеропорту продовжується АТО. Громадський транспорт в місті працює в штатному режимі, проте деякі автобуси і тролейбуси працюють по скороченому маршруту. В Київському районі і сьогодні не працює міська лікарня і дитячий стаціонар. В цьому ж районі і досі відмінено заняття у 9 загальноосвітніх закладах. 5 шкіл не працюють у Куйбишевському районі. Дошкільні заклади відчинені лише для тих батьків, які не можуть залишити дітей вдома, повідомляє сайт міськради Донецька. Тим часом бойовики ДНР готуються до зіткнень з військовими, будують в центрі міста барикади, укріплюють їх мішками з піском, повідомляє видання «Донбас.UA». Однак мер міста Олександр Лук'янченко напередодні заперечив інформацію про можливу масштабну зачистку Донецька і заявив, евакуації мешканців не буде. Никто не планирует зачищать город. Никто не призывал горожан покинуть Донецк. Как заверили меня в телефонном разговоре, администрация президента и руководство национальной безопасности и обороны Украины, авиаобстрелы в жилых районах проводиться не будут. Прошу всех горожан, не приближайтесь к местам вооруженных противостояний. Без крайней необходимости не выходите из домов. Терористи вночі обстріляли блокпости сил АТО і житлові райони в Рубіжному Луганської області. Українські силовики вогонь у відповідь у бік житлових кварталів не відкривали, повідомляє керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. За його даними, вогонь вівся з автоматичних гранатометів і мінометів із житлового кварталу по вулиці Трудова. Потерпілих серед військовослужбовців немає. Дані про можливих жертвах серед мирного населення наразі уточнюються, пише Тимчук. Також, за його інформацією, бойовики на Донбасі використовують викрадені автомобілі швидкої допомоги в своїх цілях – для перевезення зброї, боєприпасів і бойовиків. За його словами, подібні випадки за останні три доби були зафіксовані в Донецьку, Лисичанську, Рубіжному і районі Слов'янська і Краматорська. Добровольчий батальйон «Донбас» може стати спецбатальйоном, отримати важке озброєння та захищати держкордон. Командування батальйону нині веде перемовини з керівництвом Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, СБУ щодо створення на базі одного з бойових підрозділів Донбасу батальйону спеціального призначення. Про це повідомив командир Донбасу Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбук. Створення такого підрозділу, який отримає важке озброєння, офіційний статус та сучасну структуру, написав він, вирішить проблему надійного прикриття держкордону, знищення мобільних угрупувань терористів і дозволить виконувати розвідувальні та контрдиверсійні завдання. На тепер батальйон проводить активну роботу зі стабілізації ситуації у чотирьох районах Донецької області, які, власне, перебувають під його контролем. Семенченко також повідомив, що на сім'ї солдатів батальйону «Донбас» полюють бойовики. За його словами, останніми днями було кілька спроб захопити родини бійців. Але жодна з них не увінчалася успіхом. У мене все на цю мить. Аліно. Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла про ситуацію на сході України. Майже 99% бюлетенів обробила ЦВК. У Петра Порошенка 54,7% голосів виборців. У Юлії Тимошенко 12,8%. В Центрвиборчкомі працює наша колега Анна Ниченко. Вона із нами зараз на прямому зв'язку. Аню, добрий день. Чи оголосять сьогодні остаточні результати голосування?
Добрий день, Аліно. 100% обіцяють вже сьогодні оголосити. Кажуть, до вечора зможуть працювати всі електронні протоколи. Раніше не могли цього зробити, бо не вистачало даних із двох округів зі Сходу. Це, зокрема, 47 та 60. Через дії сепаратистів система виборів просто не працювала, і тому фізично не могли внести ці дані до електронної системи. Сьогодні члени цих комісій приїхали до Києва і привезли вже оригінали протоколів. Тож у ЦВК зможуть внести дані. Наразі протоколи із мокрими печатками опрацьовуються. Всього їх прибуло 40 із ОВК і 40 ОВК. І всього має бути загалом, це має бути 189. До вечора обіцяють працювати близько 50 протоколів. Наразі відбувається засідання і членів комісії приймають у ЦВК. Тож чекаємо на результати, чекаємо на 100%. Аліна, тобі слово. Аню, дякую тобі за подробиці. Це була Анна Ниченко. Вона стежить за оновленням даних у ЦВК. Із перемогою на виборах привітав Петра Порошенка білоруський президент Олександр Лукашенко. Лідер Білорусі побажав новообраному голові держави успіхів в укріпленні єдиної і сильної України. І запевнив у прихильності своєї країни до українців. Мовляв, у двох народів спільне історичне минуле, і білоруси завжди будуть Україні надійним сусідом. Привітали Петра Порошенка із президентством і в Євросоюзі. Успішне завершення виборів схвалили президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу та глава Європейської ради Герман Ван Ромпей. А верховний представник ЄС закордонних справ Кетрін Ештон особисто зателефонувала Петру Порошенку із привітаннями. Напередодні у Брюсселі також обговорювали подальші дії щодо української кризи. Відтак, європейці домовились і надалі допомагати Україні і посилювати співпрацю. Говорив Брюссель і про Росію. Нові санкції проти неї вирішили поки не вводити. Кажуть, приводу для цього нині не бачать. Водночас Євросоюз закликав російське керівництво визнати українські вибори і почати співпрацю із новообраним президентом. Нагадаю, раніше ЄС погрожував Росії новою хвилею санкцій, якщо та зірве президентські вибори в Україні. Росія просить повернути їй права у ПАРЄ. Відповідне звернення до голови парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер надіслав спікер Російської Держдуми Сергій Нарышкін. У листі російський чиновник закликав повернути своїй делегації усі повноваження, які асамблея забрала на початку квітня у відповідь на окупацію Криму. Нарышкін застеріг колег із Ради Європи від загострення кризи в Україні і погіршення ситуації в Європі. Якщо росіянам не повернуть право голосу і можливість працювати у керівних органах ПАРЄ. Спікер Держдуми також заявив про необхідність провести міжпарламентські консультації за участі Росії з приводу української кризи. Професійне свято сьогодні відзначають українські прикордонники. На урядовому порталі вже з'явилося привітання від прем'єр-міністра України. Арсеній Яценюк підкреслив, що саме від них зараз залежить мир і спокій в державі. Традиційно свято відзначають також в Росії, Білорусі та Киргизстані. В Україні ж з 1992 року. Як повідомляє речник прикордонної служби, відповідно до законодавства, особовий склад прикордонників має становити 50 тисяч людей. Але фактично такої кількості немає, адже фінансування відомства не відповідає його дійсним потребам. Футбольні фанати, яких завжди сприймали як радикальних чи навіть хуліганський рух, тепер символ української єдності. Ще взимку ультрас припинили міжклубну ворожнечу, уклавши перемир'я. Що з'єднало фанів і надихнуло на яскраві спільні акції та марші у сюжеті Лілії Ржевської. Хто говорить, що на сході та заході країни різний народ, той певно не бачив українських ультрас. Ще півроку тому футбольні фанати різних міст сприймали один одного як запеклих конкурентів. А бійки під час виїзних матчів були звичайною справою. Але ця зима багато кого змінила. Отже, і ультрас всієї України уклали перемир'я. Вирішили продовжувати конфронтацію у фанатському середовищі в такий переламний момент історії – злочин проти майбутнього України. Аби продемонструвати, що в Україні зараз немає ніякого розколу і що від Карпат до Луганська Україна єдина, соборна,
немає ніякого поділу на схід і захід, і ми всі разом боремося за цілісність і незалежність нашої держави. Об'єднання зусиль хлопці почали із захисту мітингів за єдину Україну від агресивних прихильників Росії. Одразу ж і самі почали проводити марші єдності, до яких, розповідають, приєднуються не лише футбольні фанати. Разом з фанами крокують вулицями різних міст України і молоді дівчата, і літні чоловіки, і люди в діловому одязі, і у вишиванках. А щоб підтримати своїх ще вчорашніх опонентів, а тепер побратимів, на сході та півдні України створили спеціальний рахунок. Збирають гроші, допомагають із житлом та працевлаштуванням тим, кому довелось залишити свої рідні міста через утиски та навіть переслідування. Таку ситуацію, коли будуть іти разом фанати «Металіста», «Чорноморця», «Динамо» і «Дніпра», що пару півроку назад або там 8 місяців назад було дуже важко уявити. Але сьогодні це відбулося. Звичайно, що це на всіх нас вплинуло. Ми зараз спілкуємося з хлопцями з різних міст, намагаємося допомагати там і фінансово, організаційно, в першу чергу хлопцям з Криму, з Донецька, які змушені були залишити свої домівки. Тобто, це ми всі ці люди, які мали відношення до цієї ситуації, до прийняття рішень про перемир'я, все це пропустило через себе. Тому, звичайно, що це в нас всіх дуже змінило. Розповідають і про Крим. Багато хто з місцевих ультрас був змушений покинути півострів. Ті ж, хто залишився, не відмовляються від своєї громадянської позиції. На деяких учасників руху, там Сімферополь, наприклад, Севастополь, відбувається зараз тиск, тобто там зараз складають списки і так далі. Ну там більшість проукраїнсько налаштовано так і залишилось, тобто люди не відмовляються від своїх поглядів. На знак єднання фінал Кубка України «Динамо» та «Шахтар» зіграли на нейтральній території – у Полтаві. Всю країну вразила видовищна акція на пішохідному мосту у Києві. Тоді на підтримку соборності фанати запалили тисячі фаєрів. А спів ультрас харківського «Металіста» став справжнім хітом. І на трибунах, і в інтернеті. Лілія Ржевська, Олексій Ідрісов, ТВАЙ. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас! І поки це всі новини, більше дивіться вже о 14:00. Гарного вам дня і до зустрічі!